Давайте, давайте так. Посміхнемося максимально, як тільки ми можемо. О, щиро чи як? Що нам це лишається? Щиро. Щиро чи як крупно нас, покажіть, будь ласка, щиро, да. Це ми радіємо оцей великий одні тисячі. А. Тоді трошечки шоковані, але усміхаємося. Добрий вечір. Я буду посміхатися тоді, коли ми почнемо їх отримувати. Бо кажуть, що грошей на всіх може і не вистачити. Ангеліна, я тобі хочу нагадати, що в Конотопі кінотеатрів, театрів і всього іншого немає. Але в Києві можна знайти. Друзі, добрий вечір. Не обольщайся. Без 5 хвилин щасливі власники 1000 гривень. Лана Шевчук, Макс Назаров, Ангеліна Бичик. Дякую. Друзі, у нас було гаряче цього тижня. І було гаряче і на кордонах, і у наших спільних серцях. І от наш сьогоднішній гість так само, я думаю, з чим? З вогником? Макс. Я думаю, ти скажеш гарячий хлопець. Ну, з вогником. Ну, добре, тоді ти і представляй. Так, у нас сьогодні лідер радикальної партії Олег Ляшко. Зустрічаємо. Вітаємо вас, Олег Валерійович. Олег Валерійович, вітаємо. З вогником все ж таки, так? З вогником і гарячий. Так, добре вечір. Давайте по карантину. Без вил поки що, будь ласка. Олег Валерійович, ми вас раді бачити сьогодні. Ви вже вирішили, куди тисячу витратити? Я не претендую, я не претендую на її отримання. Хай насправді отримає ті, хто її більше потребує. Таких людей дуже багато. Тисячу потребують. В кіно не всі захочуть піти. Хочуть 100%. М'яса, хліба, 100%. Молока. 100%. Масла на хліб. Більше того, тисяча мало, по-перше. Я вважаю, що тисяча мало. Подивіться, які ціни. Уже кіло сала такого, більш-менш сала, 150-200 гривень. Ну, це по реальним цінам. Літр меду 400 гривень. 400 гривень. От вам 2 літри меду і немає тисячі гривень. Корова язиком злизала. Олег Валерійович, от раз ми вже про це з вами заговорили, то я не можу запитати у людей, що вас лякає найбільше. Це можуть бути і ціни, і коронавірус, і війна. А от ми вам такі вигадали варіанти відповідей, да, з огляду на те, що в нас зараз відбувається. Отже, що вас лякає найбільше, це загроза повномасштабної війни. Що про що вже всі говорять, да? Холодна і голодна зима. Тут якраз і ці ціни, про які каже Олег Валерійович, чи невпевненість у завтрашньому дні. Пан Ляшко, в нас лише зараз стартувало голосування. Але як ви відчуваєте по настроям українців? Що бентежить зараз людей найбільше? Ви з ними спілкуєтесь постійно? Я думаю, що більше четвертий там повинен перший бути варіант. Це майбутнє країни. Якщо немає майбутнього країни, то все інше вже не важливо. А від чого залежить майбутнє? Чи від кого? По-перше, від самих людей, по-друге, від влади. Куди вона веде країну? Подивіться всю соціологію. 90% людей кажуть, що влада веде країну не туди. Веде до бідності, до розвалу, до корупції, до деградації. Тому мене, наприклад, що найбільше хвилює, з цією політикою Зеленського і його влади, куди вони країну доведуть? Я вже бачу, куди вони її ведуть. Це точно не дорога розвитку, це дорога деградації і розвалу. Вони ведуть країну до розвалу, його політика. Олег Валерійович, але все ж таки, якщо бути відвертими, ми вже змінили Конституцію і чітко прописали майбутнє нашої країни. Власне, куди ми йдемо? Ми йдемо до ЄС і ми йдемо до НАТО. Але у контексті загрози війни і ескалації із Росією, ми зараз побачили, як насправді ставляться наші партнери до нас. Бачимо, що Європейський Союз у контексті постачі нам зброї, цю зброю постачати нам не прагнуть. Нам ще раз на цьому тижні наголосили, що до ЄС нас брати не будуть. Як ви думаєте, можливо, на фоні всього цього, нових викликів нам зараз, як суверенній державі, за Конституцією, яка є і незалежною, і позаблоковою, варто переглянути своє майбутнє у контексті вступу до ЄС? Ні, я з цим не згоден. Я вважаю, що нам треба європейські стандарти і Європу будувати в Україні. Ми і так в Україні. Розумієте, ви кажете, дійти до Європи, до НАТО. Якими дійти? В якому стані дійти? Голих, босих туди справді не беруть. Більше того, це ж треба не для них, це треба для нас. І незалежно від того, ми туди дійдемо чи не дійдемо, ми самі повинні бути розвинуті, сильні і все остальне. Будемо сильні, нас попросять, не ми будемо в кожні двері стукати, а нас будуть просити, щоб ми вступили в той чи інший союз.
І тоді ми матимемо можливість вибирати. Наша дорога однозначно тільки до Європи, зрозуміло, але не в придбаннику європейському стояти і з подачками за кредити, а жити так, щоб достойно жити. А це перспектива якого часу? А? За вашими оцінками, це перспектива якого часу? Так, це від нас залежить. Це перспектива взагалі вчорашнього дня. Це треба було робити 30 років назад, з 91-го року. Задайте, Польща в 91-му році. До нас їздила. Ну, ви не пам'ятаєте. Я пам'ятаю, приїздили, викуповували, вигрібали все. Я з Хмельницького, в нас же ринок. Я ж це все знаю. А моя мама теж у Польщу їздила, труси, носки. Я помню, кип'ятильники, чайники з руками-ногами відривали. Все купувала, так? Подивіться сьогодні, де Польща, де ми. У нас зарплати менше, ніж в Молдавії. Молдавія, така маленька-маленька Молдавія. У них в два рази більше зарплата, ніж в Україні. От до чого довели країну. І хто це виправляє? Подивіться на бюджет цього року. На 200 гривень піднімають зарплату. На 200 гривень. І причому, коли підвищення зарплати цієї мінімально на 200 гривень? У жовтні 22-го року. Вам не стидно взагалі з таким бюджетом уряду до парламенту виходити? Олег Валерійович, я не знаю, чи спостерігаєте ви зараз за батлами в ефірах українського телебачення на різних телеканалах. Телеканалах, які там належать великому бізнесу, маленькому бізнесу і так далі. Але на різних політичних шоу зараз з'являється дуже багато українських чиновників. От вчора, якщо чесно, передивлявся телеканал 1+1, не буду гріха таїть. Да. Значить, я дивлюсь включення керівника української розвідки при Міністерстві оборони з Вашингтону, який разом з новим міністром оборони поїхав туди. І там говорили про небезпеку, про те, що відбувається зараз з ймовірним нападом Росії. І як закрутив керівник ГУР? Він каже, що зараз все те, що відбувається в Україні, це енергетична криза, дуже багато людей, які не хочуть вакцинуватися, економічна криза, це все спецоперація Російської Федерації по дестабілізації в Україні, і вони цим скористаються, і певно десь взимку бахнуть. От коли влада, я вже бачу, що це друга влада, яка перекладає відповідальність на Росію. Ми знаємо, що Путін, ми знаємо, в чому Путін винуватий. Але коли от такі дрібниці шукають, зубожіння тотальне, корупція, в комусь іншому, як не Меркель, то Путін, як не Байден, то Сі Цзіньпінь і так далі. Як з цим боротися? От хочеться просто, ну знаєте, ми там досягнемо, ви кажете, але як боротися з популістами, які перекладають завжди відповідальність на всіх? Дестабілізація в Україні, зрозуміло, в першу чергу на руку Путіну і Росії. Так, ясно, звісно. Але цю дестабілізацію, крім того, що роблять там російські чи інші спецслужби, найбільшу дестабілізацію робить українська влада. От саме в цьому ж саме загадку, вони роблять. Да. От давайте візьмемо енергетику. Да? Енергетика – це складова гібридної війни Росії проти України. Хто у 19-му році прийняв закон, яким запустили російську електрику? Парламентська більшість партії «Слуга народу». Внаслідок цього зупинили шахти, зупинили станції, і ми зараз не можемо без імпортної електрики прожити, і ходять до Путіна, до Лукашенка, просять, дайте нам електрику. Якщо не візьміють? Тобто це хто довів до того, що 90% людей кажуть, що вони стали жити гірше. Тому це політика влади довела до цього. А зрозуміло, що Росія цим користується. У тому найбільша небезпека політики Зеленського, яку він зараз проводить. Що їхні дії, економічні, енергетичні, політичні, які завгодно, соціальні, всі ці дії спрямовані на дестабілізацію ситуації всередині країни. Тобто цей уряд, ця влада, замість того, щоб об'єднувати країну, замість того, щоб мобілізувати українців, віддати можливість розвитку, вони роблять навпаки. Вони своїми діями розколюють країну, вони дестабілізують політичну ситуацію в країні. І фактично політика Зеленського і його уряду, і його парламентської більшості якраз грає на зовнішні сили, у тому числі і Росії. Да, Олег Валерійович, от якраз Максим згадав пана Буданова, представника ГУР України, керівника, який каже, що ми на порозі, зокрема, енергетичної кризи. Як ви думаєте, чому ці заяви розбігаються із заявами президента Зеленського, який був впевнений і впевнений досі, що ми не маємо ніякої енергетичної кризи, що ми лишимось зі світлом і з теплом, а тих, хто каже, що в нас якась криза і проблема, він каже, що це реально опоненти, що це брехливі телевізори і у нас всіх з вами, да, історичні медіа, і в нас немає логіки. Олег Валерійович. Історія із провалом спецоперації по Вагнерах показала, що президент Зеленський бреше, як дихає. Кожному слові, кожній букві брехня.
То спочатку розказували, нема операції, потім, коли їх такі зловили, прижали до сінки, вже розказують, що що ви видаєте секрети. Тобто брешуть, ніхто в світі їм не вірить. Подивіться, учора виходять із сенсаційним повідомленням про замах на міністра аграрної політики. Так. Здавалось би, це повинна бути мега-новина, про це мають говорити всі, всі в світі говорити, але ніхто про це не говорить. Чому? Тому що ніхто не вірить українській владі. Тому що ти не розумієш, де вони так кажуть правду, а де вони брешуть? І якщо він весь час брехав по спецоперації Вагнера, про зниження тарифів, про все інше, де гарантія, що вони не брешуть цим замахом на Лещенка для того, щоб просто відволікти увагу? От так само і з енергетикою. Вони, влада просто бреше, обманює українців. Гірше в енергетиці, ніж зараз, за президентства Зеленського, не було всі 30 років незалежності. Коли пусті склади, коли немає вугілля, коли немає газу, коли ми не можемо прожити без імпортної електрики. Скажіть мені, а що таке готовність до зими тоді, про яку розказує влада? Якщо пусті склади – це готовність, то що таке неготовність тоді? Он Білорусія з 18 числа припинила постачати електрику. Mm-hmm. Я точно знаю, Міненергетики в уряді, вони за голову беруться, вони не знають, як пройти опалювальний сезон, тому що без імпортної електрики у нас віялові відключення. Так це ж ви за 2 роки довели країну до того, що ви без імпорту прожити не можете. Це ж ви, влада, і ваша парламентська більшість, і ви, президент Зеленський, підписували закони в ручному режимі, ручне управління енергетикою, корупційне управління, в інтересах ваших партнерів, в інтересах зовнішніх сил, але точно не в інтересах українців. Ви тільки українців бідністю за кордон виганяєте. Оце ви можете робити. І добивати все, що є в цій країні, ще живе. Тому, коли вам влада розказує про те, що в нас з енергетикою все добре, чи в нас із селом все добре, чи в нас із соціальною політикою все добре, читайте все навпаки. На превеликий жаль, у нас все дуже погано. Ви згадали незлим тихим вагнерівців. І дійсно, якщо чесно, ми думали, що це буде сенсація. Пам'ятаємо, як Гордон говорив, да, це перевернет ощущение реальности, да, может быть, государство Украины никогда не будет прежним и так далее. Я, до речі, з моїх джерел відразу повідомив, що нічого не буде, все буде окей, так, як вигідно Офісу Президента, тому що. І дійсно не сталося сенсації. Дійсно немає доказів, що, по суті, Зеленський або хтось з його оточення злив цю операцію. Дійсно розмазані коментарі представників розвідки минулої влади. І дійсно от зради немає. В чому бреше Зеленський? Ви сказали, що він бреше. От тут хочеться просто зрозуміти. Закон зобов'язує про державну таємницю. Він, в принципі, не зобов'язує російською отрицать, да? Говорити, що нічого не було. Він зобов'язує мовчати. Може, ви просто недосвідчені та сказали, що не було. Але ж вони і нічого не мали підтверджувати згідно цього закону. Де бреше Зеленський в питаннях вагнерівців? От хочеться зрозуміти вашу позицію. Усі 1.5 роки з моменту, коли суспільство дізналося про те, що російські найманці уникли відповідальності через злив цієї операції із найвищих київських кабінетів, усі 1.5 роки Зеленський і його влада брехали. Подивіться всі їхні виступи, подивіться, як мінялася їхня позиція, залежно від того, скільки з'являлось інформації. Починаючи від повного спростування про наявність цієї операції, розказуючи про те, що насправді це була операція не українські спецслужби, а російські, для того, щоб дискредитувати Україну. І закінчуючи тим, що нарешті ця операція була. Згадайте звіт ТСК за кілька днів до того, коли вийшло розслідування Bellingcat. Вони знали, що це розслідування вийде, вони вискочили попереду нього для того, щоб нівелювати ефект. Вони вискочили із звітом ТСК, парламентської слідчої комісії, де більшість слуг народу, і вони визнали очевидне, що спецоперація була. Що показує розслідування Bellingcat? Особисто для мене і для кожного, хто здатен думати, читати і бачити. Перше. Операція, спецоперація була. Українська влада, український президент весь час, 1.5 роки, брехали суспільству, що цієї спецоперації не було. Розслідування Bellingcat підтверджує, що спецоперація була, і погодження на неї давав президент Зеленський. Про це говорять офіцери розвідки і СБУ, з якими спілкували журналісти. Mm-hmm. Друге, розслідування Bellingcat показує, що операція була перенесена на кілька днів за командою керівника Офісу президента Андрія Єрмака. Через режим тиші. Всіх. Це не має значення, з яких причин. Можна що завгодно вигадувати. Ми констатуємо факти.
Факти – річ уперта. Інтерпретація фактів – це вже на вкус і цвіт товариші нет. Але є факти. Перший факт, що була феноменальна спецоперація українських спецслужб, якби вона була доведена до кінця, на лаві підсудних сіли б як мінімум 48 убивць, на руках яких кров українських військових і українських цивільних. Це власний обмінний фонд в рамках обміну полоненим. У тому числі да. Вони могли бути обмінним фондом для визволення сотень політв'язнів із російської тюрми. Логіка така всі ці. Через дії влади ці вбивці українських військових, українських мирних громадян не сидять на лаві підсудних, а десь, може, знову когось убивають, тому що їх відпустили. Це перше. І друге. Перенесення коштувало провалу операції. Тому що кожна хвилина, кожна деталь, кожна секунда в цій справі грають роль. Коли напередодні президентських виборів у Білорусі, де всі спецслужби на чеку, 5 днів сидять десь під Мінськом у камуфляжі 30-40 людей. Ну, треба бути дурним чи сліпим, щоб їх не побачити і не затримати. Тобто це перенесення було якраз тим, що привело до провалу операції. Чекайте, а ми можемо усе довіряти? Секунду. Усе інше питання, яке ви задали. Була зрада, не була, хто зрадив. Це все питання для слідства, яке буде проведено після зміни влади. Тому що сьогодні не вірити в це слідство. Сьогодні при цій владі неможливо провести чесне слідство. Тому що коли ця операція була злита з президентського кабінету, коли президент Зеленський дав добро на цю операцію, а потім зробили все, щоб найманці уникнули відповідальності, і щоб найкраща, феноменальна операція українських спецслужб фактично була зраджена, хто сьогодні буде проти президента Зеленського порушувати кримінальне провадження? Чому тимчасова слідча комісія не опитала Зеленського, не опитала керівника його офісу, не опитала, не допитала усіх тих, хто був причетний до цієї операції? Це зробить новий парламент. Як тільки відбудуться нові парламентські вибори, буде створена нова тимчасова слідча комісія по розслідуванню зради державної, зливу операції, спецоперації, спецслужб по Вагнеру, і Зеленський, і всі, хто був присутній, будуть допитані. І повірте мені, всі дадуть свідчення, як було насправді. Тому розслідування не закінчено, розслідування Белінке – це тільки один із етапів, далі, я думаю, буде. Олег Валерійович, але ж якщо вірити і нашому ж президенту, хоча ви кажете, що він бреше постійно, але так чи інакше це наш президент. І він в одному з інтерв'ю зізнавався, що телефонував Лукашенко і ще до затримання вагнерівців, і вже після їхнього затримання спецслужбами Білорусі. Як ви думаєте, чому не вдалося зробити так, щоб Лукашенко, який ще на той момент не був диктатором, тираном, про що зараз вже активно заявляє українська влада. Чому тоді не вдалося Зеленському домовитися із Лукашенко, щоб той направив вагнерівців саме до нас, а не до Путіна? Лукашенко повністю залежний від Москви. Коли Зеленський, я думаю, якщо так відновити події, коли Зеленський подзвонив Лукашенку, повідомив про російських найманців, я думаю, що наступний дзвінок після розмови Лукашенка із Зеленським був дзвінок до Путіна. І все. І тоді все закрутилося, оцей був провал операції. Я вважаю, що з моменту того дуже легко перевірити міждержавний таємний зв'язок. Це слідство мало б зробити. В який момент, якого дня, якої хвилини і секунди все фіксується, коли лідери держав між собою говорять. Це він захищений від нас з вами, да? Для того, щоб не прослуховували телефонні розмови. Але повірте мені, всі ці телефонні розмови стенографуються, записуються, докладаються у особливі папки. Тому не становить жодної проблеми узяти, коли Зеленський дзвонив Лукашенку, про що вони говорили. І я абсолютно впевнений, що все це буде розслідувано після зміни влади. І от тоді ми отримаємо абсолютно нові докази, які показують про те, що операція, феноменальна операція українських спецслужб по затримці російських вбивць, російських найманців, які убивали українських громадян, які причетні до збиття малазійського Боїну. Ця операція була зірвана через зраду, а ця зрада відбулася з президентського кабінету. Для вас, Лукашенко, можна я додам ще? Для вас, Лукашенко, окрім того, що він маріонетка, наскільки я зрозуміла, Путіна, для вас він особисто тиран і диктатор? Білоруси, народ, хай білоруський народ вирішує, хто для них Лукашенко. Ні, для вас я питаю. Я ж сказав, я ж не живу в Білорусі. Я його не обираю, я за нього не голосую. Ну, я просто можу сказати, ви ж категорично проти імпорту білоруської енергетики, наскільки я розумію, електроенергії в Україну, я перепрошую, тому що це зрада, я правильно розумію?
Я проти імпорту білоруської чи російської електрики з однієї причини. Тому що Україна здатна повністю себе забезпечити своєю електроенергією. Тому що українська влада повинна платити зарплати власним українським громадянам, а не нашим конкурентам по закордонах. От проти чого я. Крім того, білоруська АЕС побудована за російські гроші. Вони взяли кредит 3 мільярди доларів. І купуючи білоруську електроенергію, ми фактично фінансуємо країну-агресора. Ми фінансуємо Росію. Тому що ці гроші йдуть до російського бюджету. Диктатор Лукашенко чи не диктатор, це народ білоруський, хай вирішує. Вони про це он мітинги, багато тисяч, які виходять, і політв'язні, які сидять, можуть про це сказати. Я можу сказати про президента України, як громадянин України. Наш президент України Володимир Зеленський дуже хоче бути диктатором. Президент Зеленський сьогодні спрямовує всі свої сили на те, щоб знищити демократію в Україні, знищити свободу слова, узурпувати владу, монополізувати абсолютно вплив на це в країні. Президент Зеленський хоче залишитися в нечесний спосіб при владі. Він хоче знищити демократію в Україні. Тому що іронія долі полягає у тому, що завдяки демократії Зеленський став президентом, а сьогодні він хоче знищити демократію. Саме тому я в опозиції до Зеленського і зроблю все. Наша партія, радикальна партія, і всі інші політичні сили повинні зробити все, щоб зберегти в Україні демократію, свободу слова, право вільних виборів, а не те, що ми бачимо, коли малюють результати на виборах, щоб українці могли вільно собі обирати владу. Як обирали до цього, так і після Зеленського. Зеленський хоче сьогодні в українців забрати ці невід'ємні права наші. Ми будемо сподіватися, що все ж таки вдасться дійти до демократичних виборів, як це було, знаєте, електоральна революція в 19-му, але це все ж таки була електоральна правильна революція. Я про інше, повертаючись трошки до вагнерівців, дивіться, там в розслідуванні Белінкет дуже детально описана історія, коли начебто Бурба приходить до офісу президента, щоб зустрітися з президентом і отримати мандат на перенесення або якісь подальші дії, і зустрічає Андрій Єрмак, керівник Офісу Президента, і просить про переніс цієї операції. Далі нічого немає, окрім цих свідчень. Але я от у вас хотів би запитати, як вам здається? От якщо я, Максим Назаров, перед ефіром в кулуарах скажу, Олег Валерійович, ми з вами, от з усією повагою до вас, не говоримо про енергетику, про демократію, і взагалі ви не називаєте прізвище Зеленського. Ви розвернетеся, підете. Так само, певно, міг зробити Бурба і взагалі заявити про це публічно, що Андрій Єрмак не має жодного повноваження в рамках своєї посадової інструкції, щоб навіть просто видихати слова на адресу розвідки української, яка прийшла доповідати Зеленському. З усією повагою до Єрмака. Чому тоді на цьому етапі це просто прожували і, по суті, цю спецоперацію перенесли? Ну, я не вірю в те, що Андрій Єрмак просто сказав, хлопці, давайте перенесемо, тому що у нас перемир'я з Росією. А вони такі, на, окей, хорошо. Ну, це ж неможливо. Ми з вами це розуміємо. Як ви бачите цю історію? Хто тут нам не договорює? Система влади в Україні не відповідає Конституції. В Конституції написано одне, в реальності маємо інше. В реальності сьогодні подивіться, хто ходить на ефіри, подивіться, хто озвучує позицію влади, подивіться, хто відстоює їхні позиції. Якісь позаштатні радники виходять на ефіри, радник Офісу Президента позаштатний і висловлює позицію держави. Скажіть, будь ласка, що ти з цього позаштатного радника можеш спитати? Нічого. Завтра в результаті їхніх заяв, в результаті їхніх дій Україна опиниться в одному місці, вони скажуть, ми позаштатні, ми навіть і зарплату не получаємо з державного бюджету. І все. Тобто сьогодні делеговані повноваження тим людям, яких не обирали. Вирішують долю українців люди, ноунейми, яких ніхто не знає. Вони позаштатні радники, але від цих позаштатних радників залежить доля країни і доля українців. Тому, коли ви дивуєтеся, що хтось, хто не має повноважень, віддає накази, на превеликий жаль, ми сьогодні живемо в такій системі влади. Коли люди, які не мають повноважень, які не мають мандату народної довіри, які не виграли вибори, які не отримали владу через вибори, а вони виключно через якісь укази призначаються позаштатними радниками, і після цього вони можуть проводити політику держави. Відповідальність за це все в цій країні несе одна людина – президент Володимир Зеленський. Парламентська більшість його,
уряд його, правоохоронні органи його, все його. Йому немає, він не має права. І українці не повинні вестися на те, що якісь позаштатні радники мають відповідати. Відповідати за все повинен Зеленський персонально. Його обирали, він не має відповідати. З приводу відповідальності хочу вас запитати, ну як політика з досвідом. До речі, вибачте, до вашого питання. Мені теж дивно уявити ситуацію. Наприклад, приходять керівники розвідки до американського президента чи до ізраїльського прем'єр-міністра і кажуть, що ми маємо захопити нацистських злочинців чи там терористів, а президент не знаходить часу, щоб зустрітися. Я розумію, що президент Зеленський до розвідки абсолютно далекий. Легше Єрмака уявити до розвідки ближчим. Невідомо, до якої, правда, розвідки. Ну, точно, подейкують, що ближче. Це серйозне звинувачення. Але я нікого не звинувачую. Я кажу, що легше Єрмака. Легше Єрмака уявити ближчим до розвідки, ніж Зеленського. Так. Але, в принципі, це показує відсутність державного управління, відсутність відповідальності. І для чого щотижневі брифінги по понеділках проводять для президента України керівники спецслужб і розвідувальних служб? Для того, щоб надавати інформацію, президент України, як верховний головнокомандувач, повинен не в бірюльки гратися і не використовувати свій час президента для затвердження жартів наступного випуску 95-го кварталу, а використовувати надану спецслужбами інформацію для формування державної політики в сфері безпеки, оборони, за які він і відповідає, як верховний головнокомандувач. Ви сказали про відповідальність, і оце, на жаль, словосполучення «політична відповідальність» останнім часом б'є мені аскому, тому що я постійно від нової команди чую, що якщо ми помилимось, ми понесемо політичну відповідальність. Я намагаюся згадати тих міністрів, які вже вилетіли і начебто понесли політичну відповідальність, і не можу зрозуміти, а що для них, людей в політиці без імені, словосполучення «політична відповідальність». За такі промахи повинна бути або кримінальна, або якась інша відповідальність. Говорячи про президента Володимира Зеленського, на якого, ви кажете, покладається уся відповідальність, уся це яка? Політична? І політична, і у випадку необхідності і кримінальна. Є така необхідність, на вашу думку, на сьогодні? Безумовно. Маса рішень, які прийняті президентом Зеленським, підпадають під процедуру імпічменту. Маса рішень. Починаючи від злитої, зрадженої спецоперації «Вагнергейт», і багато-багато інших рішень. Ну, в нас імпічмент неможливий. Сьогодні неможливий. Тому що сьогодні в парламенті фактично більшість Зеленського. Тому процедура імпічменту буде запущена в новому парламенті. Я вам гарантую. Новий парламент, там фактично буде створена коаліція імпічменту. Радикальна партія буде головною в цій коаліції імпічменту. Ми створимо тимчасову слідчу комісію Верховної Ради і запустимо процедуру імпічменту. Більше, ніж досить. Вище голови фактів, які підтверджують те, що президент Зеленський цинічно, грубо порушує Конституцію України, закони України і має за це відповідати. Одна із найсвіжіших історій, історія із фактично злочин, політична корупція із невиплатою боргів зеленим інвесторам. Це взагалі мега... 3 мільярди? Це питання навіть не в грошах, навіть якби там було не 3 мільярди, а 3 мільйони. Питання в принципі, це мега-афера, мега-політична корупція. От я вам наведу приклад. Учора парламент Австрії позбавив депутатської недоторканності колишнього канцлера Австрії Курца. За що? За що канцлер Австрії Курц втратив посаду канцлера, а вчора депутатську недоторканність? За те, що за бюджетні гроші 1,5 мільйона євро друкували у газеті «Австрійський кур'єр» соціологічні опитування, де підмальовували трохи результат партії Курца. Правоохоронні антикорупційні органи Австрії вважають, що це корупція. Курц позбувся посади канцлера і вчора депутатської недоторканності. А тепер давайте подивимося ситуацію в Україні. Україна тиждень тому, державна компанія «Укренерго» під гарантії уряду, тобто за наш з вами платників податків кошт, розміщають на лондонській біржі майже мільярд доларів облігацій, так званих зелених облігацій, з цільовим призначенням запозичених коштів, розрахунок з боргами перед зеленими інвесторами. Тому що в результаті дії влади Зеленського зелені інвестори мають величезні борги. Україна колись була
піонером по розвитку зеленої енергетики. Весь світ іде до зеленої енергетики. Після того, коли зелений Зеленський прийшов до влади, Україна стала аутсайдером у розвитку зеленої енергетики. Так от, накопичились величезні борги, і уряд вирішив їх вирішити, ці боргову проблему, виплативши гроші, запозичені в інвесторів. Інвестори повірили українському уряду, позичили мільярди євро під майже 7% річних, які будуть платити з державного бюджету, а отже за кошти кожного українця. Уряд зобов'язався ці кошти виплатити зеленим інвесторам. Що вони зробили? Вони заплатили кошти всім, крім однієї компанії. Дивимося, кому вони не заплатили кошти? Вони не заплатили кошти компанії ДТЕК, де заборгованість 3,5 мільярди гривень. Питання, чому ви не заплатили компанії ДТЕК гроші? Чому вона не отримала, а всі інші отримали? Відповідь дуже проста. Тому що це намагання Зеленського вплинути на редакційну політику каналів медіагрупи «Україна». Що робить уряд? Вони дають команду, директор державного підприємства, гарантований покупець, поклав платіжки в державний банк «Ощадбанк», щоб заплатити гроші. Вони, прем'єр-міністр, піднімає трубку, дає команду директору державного підприємства порушувати закон, не платить борги. Директор сказав, це тюрма. Я не буду виконувати незаконну вказівку. Уряд у суботу вечором збирається на негайне позачергове засідання, зміняють директора підприємства, ставлять нового директора підприємства, той відкликає платіжки. Зеленський, Шмигаль, прем'єр, це зробив сам? Ні. Шмигаль – це зав економічним відділом в офісі президента, а не прем'єр-міністр. Шмигаль це зробив по прямій команді Зеленського. Отже, Зеленський фактично у власних особистих політичних інтересах продемонстрував факт махрової політичної корупції. Коли вам винні гроші, він каже, ні, я не віддам вам гроші, поки ви не зміните свою політику. Це те саме, якби пенсіонерам сказати, я не заплачу вам пенсії, поки ви не проголосуєте за партію зелених. Я не дам вам кислорода коронавірусному хворому, поки ти не проголосуєш за Зеленського. Я не дам зарплату вчителю військовому, поки не проголосуєш за Зеленського. Це корупція, але, це колеги, політична що таке корупція. Тиск на телеканал, ми знаємо, ми це проходили, але переможемо разом з нашими глядачами, адже до цього перемагали наші юридичні команда відбувається, тому що ми знаємо, куди йдемо і за що боремося. До речі, за що боремося? За ефіри, за те, щоб ви, шановні наші глядачі, чули, бачили більше і найважливіше, бачили і чули конструктив, що є вихід, є куди йти. І сьогодні о 8-й годині вечора, вже зовсім скоро, чергова прем'єра «Формула країни». Коротко. 30 років незалежності за плечима. До чого ми прийшли? Що зробили? Чому нас переслідують невдачі? І скільки це ще буде продовжуватися? На всі ці запитання ви отримаєте відповіді. Про нове місце України в світі. Про нові можливості. Про новий зміст та нову національну ідею. Одна година вашого життя, яка може перевернути уявлення про майбутнє. Дивіться, думайте. Сперечайтеся, не погоджуйтесь, але не будьте байдужими, тому що це наша країна, наша земля і наша відповідальність. Формула країни Євгенія Мураєва. П'ятниця, 19 листопада, 20:00. Телеканал «Наш». Сьогодні 20-й формула країни. Не забудьте, друзі. Красиво, як сьогодні Ангеліна Піщик і Лана Шевчук. Не можу. Прям така красива картинка. Ну прям не можу, аж мурахи по шкірі. Олег Валерійович, ми у 20-й не пропустіть, будь ласка. Частково вже про роботу уряду почали говорити, але насправді є страшна статистика. Українці вважають своєю найбільшою проблемою це корупція і бідність. Ну, найбільшою проблемою, мабуть, не лише своєї особисто, але й всієї держави. Значить, демократичні ініціативи опублікувало цей рейтинг. І на думку респондентів, корупція – це 50% людей турбує. Криза на Донбасі – 42%, бідність – 37%. От у нас ці цифри. Доступ до медичних послуг, вважаючи на те, що в нас коронавірус, всього-навсього 18%. Олег Валерійович, але ж не можна так один день взяти і подолати цю бідність. І нарахувати зарплати не по 200 гривень плюс, а там хоча б по 1000 гривень для початку, щоб можна було виживати. Правильно? Олег Валерійович,
Валерій, от який механізм? Який оцей, от розкажіть, будь ласка. Я з вами не згоден, що не можна. Графік того, що я з вами не згоден, що не можна. У 2017 році фракція Радикальної партії добивалася, що підняли мінімальну зарплату. Хто не пам'ятає, нагадаю. У 17-му році мінімальна зарплата була 1600 гривень. Да? Важко сьогодні уявити, що взагалі на ці копійки хтось може в цій країні прожити. Але тим не менше, 3 мільйони людей отримало 1600 гривень на місяць. Так от ми добились на 17 рік, щоб ця зарплата була вдвічі більша. 3200, зразу 3200. І плюс зниження податків на фонд оплати праці. Із 30 до 22, для того, щоб менше податків платили, щоб людей легально на роботу брали, щоб трудовий запис був, щоб потім пенсія на старості була. Тому що коли сьогодні людина нелегально працює, то потім пенсії ніякої не буде, крім подачки соціальної, на яку ніхто нічого не проживе. Тому коли розказують про те, що не можна підняти зарплату, можна. Подивіться чемодани грошей, які кожен день вилучають чиновників. Мільйони, десятки мільйонів доларів. Тому хай не брешу, що в цій країні неможливо підняти зарплату. В цій країні просто треба менше красти. І тоді будуть гроші і на зарплати, і на пенсії, і на все інше. Олег Валерійович, з чого почати? От нам казали про те, що з контрабандиста вже давали лад. І з чого почати? Із президента Зеленського, з його оточення, з влади. Вони ж кажуть, читайте Лі Куаня. Так прочитайте, трьох друзів посади. Тільки не на Центренерго, не на газ, не на державні компанії в Верховну Раду, а в тюрму трьох друзів свої. Не чужих, а свої. Олег Валерійович, але все ж таки, от я почитала допис очільника профільного комітету фінансового, пана Данила Гетманцева. Так він каже, що і так отакі скрутні часи, у бюджеті закладено 11% ВВП на соціальні виплати, що у такі кризові часи і так вдалося підняти, я навіть собі занотувала, середню пенсію на 30%, мінімальну зарплату на 45%. Але пан Гетманцев каже, що вони не чарівники, і попередники, да, у контексті ви, у тому числі, винні у тому, що у нас велика частина економіки перебуває у тіні. І поки із тіні ту економіку ми не виведемо, неможливо гідно підняти зарплати і пенсії. Якщо говорити про попередників, це я попередник, да? Так і цей попередник, цей попередник добився, зокрема, щоб з України заборонити вивезення необробленого лісу. Наш закон, який ініціювала Радикальна партія. 160 тисяч людей із 16 року отримали робочі місця у будівельній, у деревообробній і в меблевій промисловості. Найбільші інвестиції з усіх галузей економіки. А вони оці, хто зараз при владі, зелені, хочуть скасувати цей закон, щоб з України далі вивозили необроблений ліс, а наші люди через злидні бомжували по всіх світах, по Польщах, по Естоніях, полуниці збирали, там гниють полуниці, коли туди не приїжджають українці, тому що в них немає кому там працювати. І вони хочуть, щоб всі українці працювали там, по закордонах. А я хочу, щоб українці працювали тут, в рідній країні. І щоб бачили своїх дітей, бачили своїх жінок, щоб жінка вдома не лежала сама і не плакала в подушку, що бачить чоловіка раз на рік, на Різдво чи на Великдень. Якщо ви вже згадали за Гетьманцева, то я вам скажу, що оцей Гетьманцев – це натуральний троцький, новоявлений. Це податкові терористи. Подивіться, що вони роблять. Вони піднімають податки для всіх українців. Сам Зеленський ховає свої гроші в офшорах, на офшорних компаніях, не свої гроші, а вкрадені в українців гроші, отримані від Коломойського гроші, вкрадені з Приватбанку гроші. Вони ховають в офшорах, не платять податків, а українцям податки піднімають. Інвестував в будівництво – плати податок. 50 соток города маєш – плати податок. Податок на воду, податок, ціна газа сьогодні 35 гривень. Подивіться, наскільки повиростали ціни на крупи, на хліб, на ліки, на все інше. Он плата за їхню податковий терор. Вони сьогодні фактично оголосили українцям, вони розказують про те, що вони прийняли закон про податкову амністію. Ні. Я хочу сказати українцям, це не податкова амністія, те, що пропонує влада. Це податкова тюрма, то, що вони пропонують українцям. Тому що зараз вони далі, з нового року, збираються приймати закон,
про те, щоб співставляти ваші витрати і ваші доходи. Є у вас квартира, у квартирі стоїть телевізор, стоїть пральна машина, стоїть утюг. Приходить податковий отакий терорист, зелений шариков типа Гетьманцева. Приходить і считають, ага, у вас утюг, у вас телевізор, у вас пральна машинка. Разом взяті це коштує 10 тисяч гривень. А по наших обліках у вас дохід 8 тисяч гривень. Заплати 2 тисячі гривень податку або вилучимо майно. От які закони вони збираються приймати. Замість того, щоб вернути вкрадені гроші із офшорів, заплатити податки, показати приклад цій країні, вони збираються ходити по кожній хаті, міряти, у кого яке майно і скільки хто не доплатив. Більшовики, красні більшовики, так ходили по селах у 30-х роках, шомполами шукали зерно, де сім'я селянська закопала в землі, щоб зиму пережити. Забирали це зерно і через це мільйони людей померли. От сьогодні новоявлені більшовики на чолі із Зеленським. Це ж ВКПБ, це нинішня партія, оця при владі нас в Україні, це реінкарнація на гіршому вигляді ВКПБ і більшовиків, які тільки шукають, де забрати в кого мішок зерна, мішок дерті, утюг у хаті, пральну машинку, труси, носки познімати із людей, щоб наповнити бюджет. І себе дивіться, де з офшорів вернути, а не з українців грабити. На цьому тижні мали проголосувати 56-00 в одному з його реінкарнацій, так би мовити, цього вже нашумілого законопроекту, але навіть не поставили на голосування, зняли, тому що подейкують в кулуарах, говорили, що голосів на сьогодні вже не вистачає. Тобто група Разумкова від'єдналася, частина депутатів не готова голосувати. Це означає, що ці от найстрашніші сценарії, які можливо і прогнозуються, можливо плануються, але вже в парламенті голосів на них не вистачить, вони вже там проваляться. Сьогодні в парламенті монобільшості немає. От українці повинні чітко знати ситуацію. Ну, Корнієнко ще з перепискою спалився з приводу того, що коаліція там не готова голосувати. Мені не треба ніяких записок читати, щоб побачити очевидне. Якщо ви подивитесь результати голосування, навіть відставку Разумкова, слуги Зеленського не змогли провести без підголосування двох олігархічних груп. Тому українці повинні знати правду, що з 2019 року ситуація в парламенті змінилась. Коли в 2019 році це була монобільшість однієї партії Зеленського, сьогодні через внутрішні чвари, через розкол, через напіврозпад цієї президентської партії монобільшості в парламенті немає. Сьогодні в парламенті створена нова більшість, олігархічна більшість за участю слуги Зеленського, слуги Коломойського і слуги Вірєвського. Коломойський і Вірєвський – два олігарха, партньори Зеленського. От вам і вся боротьба з олігархами. Створив Зеленський нову коаліцію олігархічну в парламенті. Своїм партнерам то податки знижує, як Вірєвському. Вірєвський, щоб ви знали, он олію купуємо. Олія найдорожче, найбільше подорожчала на 70%. Чому? Тому що олією в Україні торгує партнер Зеленського Вірєвський. Вірєвському знизили податки, фермерам нові податки вводять. А Вірєвському олігарху знизили податок, щоб він голосував так, як треба Зеленському в Верховній Раді. Українцям тарифи піднімають, а партньору Зеленського Коломойському газ хочуть подарувати. 3,5 мільярди кубів газу Україна збирається визнати свій борг перед Коломойським. Та той Коломойський должен кожному українцю, як земля колгоспу. А вони хочуть йому забрати газ в українців, забрати Коломойському подарувати. Тому сьогодні нова олігархічна коаліція в парламенті, і для того, щоб вони голосували, їх треба задобрювати. Зеленський не з власного офшора і не з власної кишені витягує ці гроші, щоб задобрювати апетити і забаганки своїх партнерів по олігархічній коаліції. Ці гроші влада витягує з кишень українців через тарифи, через ціни космічні, через комуналку, через вартість лікування, вартість проїзду і все інше. Коли влада бреше, що не піднімуться ні для кого тарифи, кого ви тримаєте за дураків? Чому ви цей народ тримаєте за дураків? Якщо підприємства купують газ по 35 гривень за куб, на кого вони перекладуть свої витрати? На споживачів. Подивіться зростання цін. Сало, м'ясо, яйця уже 45-50 гривень, десяток яєць, крупи, хліб на 20-25% подорожчав. Усі соціальні товари, де більш
більшість людей купує, всі подорожчали. Через що? Через зростання цін на енергоносії, у першу чергу на газ, і через продовження імпорту. На експорт вивозять нашу продукцію. Он мед, літр меду 400 гривень. Чого? Тому що весь мед вивезли за кордон у Європу. В Україні меду немає. Зараз хваляться, що все зерно, 60 мільйонів тонн зерна, збирається вивезти за кордон. Якщо вони будуть проводити таку політику, то ця зима не тільки холодна буде, а й голодна з їхньою політикою. Тому треба зробити все, щоб захистити українців. І коли вони розказують, Зеленський, що він дасть 1000, щоб пішли в кіно чи фітнес-центр, баба Маня в селі 100 метрів по вулиці пройти не може. Який фітнес-центр, яке кіно? Дайте ту 1000. Хай людина машину дров купить. Бояться, що на цигарки на горілку витратять. Ні. Через це не дають також. Дивіться, я вважаю, що людям треба віддати гроші. І кожна людина точно витратить їх хоча б для початку на їжу для своїх дітей. Он у Кривому Розі, в рідному місті Зеленського. Мама 9 дітей привела 9 дітей до Криворізької міської ради і оставила, тому що не має чим годувати. 9 дітей, голодні і холодні, тому що уряд Зеленського забрав допомогу в одиноких мам. І вони сьогодні не мають грошей для того, щоб цих дітей годувати. Подивіться, кожен день читаєш повідомлення, дітей на смітниках десь знаходять. Чи діти, позавчора четверо дітей десь від угарного газу на Хмельниччині згоріли. На Харківщині згоріли четверо дітей. Чому вони, діти, гинуть? Десятками. Тому що бідні сім'ї. Немає за що котел новий поставити. Немає за що електрику зробити, щоб не горіли провода. Немає за що дітей годувати. От про що уряд має дбати. Про те, щоб діти живі і здорові були. Не тільки діти депутатів і президентів, а кожна українська дитина, щоб була в теплі і в добрі. Да, я нагадаю, що одне з найемоційніших обіцянок від Володимира Зеленського була це кінець епохи бідності, так? А з огляду на ті опитування, які ми маємо, ми їх представляли раніше, що в Україні лише 1% нашого населення вважає себе середнім класом. Більше 60% відносять себе до бідних. Але, Олег Валерійович, можливо, тут президенту Зеленському він би і радий був якось змінити ситуацію. Але щось дуже не щастить із урядом. Постійно змінюються міністри. Вже в нас там другий прем'єр-міністр, який себе зарекомендував. Ну, не знаю. От ви про Шмигаля самі казали, що лише там негативними певними рішеннями своїми. Тим не менш, можливо, просто не вдається команді Зеленського і самому президенту знайти класних управлінців у кабінет міністрів, як гадаєте? Українська нація абсолютно талановита. Це унікальна велика нація. І я не вірю, що в цій країні неможливо знайти 10, 20, 30 розумних, талановитих, освічених патріотів, які здатні навести лад в країні. Я впевнений у цьому. Проблема тільки полягає в самому Зеленському. У його психотипі, у його відношенню до людей. Він підбирає, щоб вони були всі сиріші, щоб вони були слабші. Він хоче всім керувати. Каналізація в Борисполі я, дорога в Яремчі я, там, значить, ще десь я. Пам'ятаєте, як той фільм? М'ясокомбінат я, спиртзавод я, пивзавод я. От так само все Зеленський. Ви правильно кажете, хто знає тих прем'єр-міністрів? Це все уряд Зеленського. Ці міністри не з космоса прилітають. Їх підбирають по ознаці особистої відданості, по виконанню незаконних команд, по абсолютній відданості Зеленському. Люди професійні, люди самодостатні, люди, які себе поважають, ніколи на такі договорняки не підуть. Тому що якщо ти не міністр, а презерватив використаний, коли тебе кажуть, 3 місяці викидають, і міністр навіть не вийде на трибуну парламенту, не прозвітує про свою роботу. Коли абсолютна кадрова чехарда в країні, коли абсолютно відсутня будь-яка вертикаль відповідальності, коли абсолютно відсутня взагалі компетентність і бачення. Ви зверніть увагу, приклад із цим киснем, відсутність у кисні в лікарнях. 2 тижні тому уряд приймає рішення виділити гроші на кисень. У нас епідемія вже 2-й рік, а вони тільки гроші на кисень виділяють. Хіба ви не знали, що цей кисень треба буде? Чи ждали, поки весь світ буде показувати кадри, як напівмертвих людей без кисню з однієї лікарні в іншу возять, щоб врятувати цю людину? А оце перше місце в світі і в Європі по смертності. 100 тисяч людей у цьому році, за прогнозами науковців, як мінімум, помре від цього коронавірусу. Значну частину цих людей можна було б врятувати, якби влада діяла адекватно, на випередження, вживала всіх заходів, щоб врятувати цих людей. Олег Валерійович, синхронно. Можна я?
Да. Я хотів запитати, от Олег Валерійович говорить про те, що навколо Володимира Зеленського стільки людей, які йому слово поперек ставити не можуть, тому що, ну, це є така психологічна історія, дійсно. Але у вас в радикальній партії при минулому скликанні, там позаминулому, зараз є люди, які скажуть: Олег Валерійович, ну не праві ви. Ну, звичайно, от неправильно. Звичайно. Звичайно. Багато таких? Більше того. Хто ці смертники? Більше вистачає. Більше того, я вам скажу, що сильна людина повинна визнавати свої помилки. Ну, це правда. Коли ти, як баран, на містку уперся і все, ні, я тільки прав, це неправильно. Кожна людина робить помилки. І сильні люди їх визнають. От остання парада, коли ви визнали себе неправим, згадайте. Ну, коли вам сказали: Олег Валерійович, ви неправі, от, що на пам'ять приходить? Сьогодні? Ні, взагалі. Коли я був неправий? З останнього, так. Да. З останнього? От сьогодні вранці я поїхав на зустріч замість того, щоб понянчити сина. От я вважаю, що я був неправий. Надо було зустріч в подожди, а малий, розумієте, кожен день росте. Якщо ти сьогодні не побачиш, як він росте, завтра вже не вернеш. Це найкращий час. А я пам'ятаю, коли ви, перебуваючи ще у парламенті народним депутатом, коли ви визнали, що ви були неправі, коли ви синхронно з іншими депутатами проголосували за санкціонування та перевірку телеканалу NewsOne, потім ви прийшли до нас в ефір і визнали свою помилку. Це я часто визнаю свої помилки. Більше того, коли мені дорікають, кажуть: от ви сьогодні думали так, завтра так. Ви вчора сказали так, завтра так. Ребята, друзі, всі, хто мене дорікає, я вам скажу, що тільки покійники не міняють свої думки. Жива людина. Ми ж всі з вами живемо в суспільстві, в середовищі, ми отримуємо інформацію. Сьогодні ти можеш вважати так, а завтра в результаті іншої інформації, інших фактів, інших обставин, спілкування, ти міняєш цю позицію, ти визнаєш, що ти міг помилятися, і ти визнаєш цю помилку. Тут немає нічого поганого, коли ти так... А якщо такі позиції прописані в передвиборчих обіцянках, а потім приходиш, дізнаєшся нові факти, нову інформацію, нові знайомства... Як сталося з Зеленським, наскільки ми зрозуміли. Я натякаю на це, так. Де передвиборчі обіцянки треба виконувати. Тому що люди йдуть на виборах, за тебе голосують. Треба виконувати ці передвиборчі обіцянки. Тому наша радикальна партія всі передвиборчі обіцянки виконувала і буде виконувати. Тому всі, хто, он подивиться рейтинг, і всі показують, що ми будемо в наступному парламенті. Тому що люди бачать, що Рада без Ляшка, як село без церкви. Тому треба навернути Олег назад Ляшка, ну, вам, радикальну партію. Вам рівних немає, це точно. І альтернатив вам саме в опозиційному таборі так само, напевно, що поки що немає. Але все рівно. Взагалі, скучно без вас в цій раді. По-перше, так. Але можна я трішки додам, фіналізую своє питання. Але в тому опозиційному таборі, де ви вже дуже давно перебуваєте, зараз є поповнення. Дмитро Разумков, Арсен Борисович Аваков, Віталій Кличко. Хто для вас є найбільшим конкурентом? Тому що всі вони, скоріш за все, і ви, будете пробувати себе у наступному складі Верховної Ради України. Або напроти союзником, можливо, якісь об'єднання нас чекають. Мій найбільший конкурент – це Володимир Зеленський і його політика. Його політика. Щодо названих вами людей, ви правильно сказали, з усіма будемо шукати спільну мову. Я хочу відправити Зеленського у відставку. Я хочу оголосити Зеленському імпічмент. Оце буде програма пункт номер один у програмі радикальної партії на наступні вибори. Я хочу в цій країні зробити прецедент, щоб президенти не тікали з України, щоб президенти відповідали за свої дії, щоб назавжди кожен президент знав, коли ти порушуєш Конституцію, коли ти топчешся по закону, коли ти обманюєш українців, коли ти зраджуєш національні інтереси України, дорога одна – до імпічменту і до відставки. Я хочу це зробити. Для цього, як мінімум, повинні бути вибори парламентські раніше, ніж президентські. Так буде? Як ви думаєте? По Конституції так повинно бути. Зараз вони махлюють, ці шулери на Банковій, махлюють, щоб перенести парламентські вибори. Це ще показує раз про те, що вони бояться. Вони бояться відповідальності, вони привикли красти, вони привикли займатися корупцією, і вони хочуть продовжити якомога довше цей час. Раніше Зеленський йшов на вибори, казав, йду тільки на один термін. Тепер уже вони сидять день і ніч, думають, як зробити так, щоб він не на
один термін, а назавжди прийшов. Так оце називається, коли в українців забирають право голоса і демократію. Вони повинні думати не про наступні вибори, вони повинні думати хоча б про те, як наступну зиму пройти. Тому що коли немає вугілля і газу, і люди, країна стоїть на порозі віерних відключень, і коли щодня в країні помирає тисяча людей від корони, вони повинні думати про те, як врятувати цих людей, щоб не помирали, а не про те, як утриматися в кріслах. Тому сьогодні ці шулери планують і винести якийсь шахер-махер для того, щоб перенести парламентські вибори після президентських. Це узурпація влади, це державний переворот. Тому що в Конституції чітко написано, парламентські вибори в останню неділю жовтня 5-го року повноважень Верховної Ради. Це жовтень 23-го року. Але я вважаю взагалі, що мають бути дострокові парламентські вибори для того, щоб вийти із цієї патової ситуації, політично-економічної, яка сьогодні в країні, виходу два. Або Майдан, або вибори. Mm-hmm. Я категорично за вибори. А підстава? Підстава? Патова економічна і політична ситуація. А корупція в парламенті – це не підстава для дострокових виборів? Коли найбільш корумпована партія, 200 депутатів у конвертах щомісяця, взятки получають по 50 тисяч доларів. Не доведено, Олег Валерійович. Не доведено, при цій владі не доведено нічого. При цій владі не доведено аварію на Бориспільській трасі, коли п'яна депутатська морда від «Слуги народу» врізалася в 6 поранених людей, 2 дітей, і розказують, немає відеозапису, і нічого не доведено. При цій владі неможливо нічого довести, тому що вони покривають корупцію своїх членів. Олег Валерійович, будемо вже буквально завершувати нашу розмову. Але все ж таки, Олег Валерійович, от така дивина виходить. Стільки в нас проблем в нашій державі. Сам Зеленський рівно екватор вже на своїй посаді, рівно половину терміну відбув, але все одно лишається першим в опитуваннях. Рейтинг падає, але ж так, щоб сказати прямо сильно, поки що альтернативи йому немає в президентському рейтингу. І ми це бачимо, або більше, команда президента Зеленського звинувачує в падінні рейтингів опонентів. Змова олігархів, всім мстяться. Вони зговорилися, накрутили, як ви сказали, по курсу, підмалювали цифри, і все. Ми чули заяву Стефанчука про те, що він довіряє тільки ЦВК. Може, дійсно намалювали якісь мінуси Зеленському? Рейтинги – це настільки умовна річ, вона більш мінлива, чим погода у Британії. Тому давайте не будемо зараз говорити про рейтинги. Я думаю, що сьогодні нашим глядачам більш важливіше. Завтра субота, багато хто з них хотів би піти на базар купити кусочок сала. Сьогодні найменший кусочок сала – 150 гривень кілограм. Не кожна людина може собі дозволити купити сало чи десяток яєць. Тому поки ми з вами обговорюємо ці рейтинги, мільйонів людей болить голова, де їм кусок сала купити. Тому давайте ми говорити не про рейтинги Зеленського. І йому раджу, як і своєму політичному опоненту, тим не менше дам добру пораду. Володимир, ваша задача не про рейтинги думати, а щоб кожна людина в Україні могла б хоча б раз на тиждень кусочок сала з'їсти, м'яса, огірок купити, помідор купити, яйця і так далі. Чому? А щоб не пустий холодильник був в результаті вашої політики. Вашими рейтингами українців не нагодують. Чому я за рейтинги спитала, Олег Валерійович? Подумала, можливо, ця зима стане для президента і для його команди холодним душем. Я думаю, що ця зима стане для них останньою. Політично мається на увазі. Вони всі вже по дорозі на політичне кладбище, згадаєте ви мене. Вони не пройдуть навіть новий парламент. Всі ці рейтинги розвіються, як вранніший туман. Де сьогодні партія регіонів? Колос на глиняних ногах. Де наша Україна? Де СДПО? Де за їду? Ви помните такі партії? А це були партії влади. Ці партії керували країною. Їх немає. Отак само і в партії «Слуги Зеленського» не буде. Тому що вони обдурили українців. У них в кожному слові, в кожній букві брехня, брехня і брехня. Тому вірити їм не можна. Зеленському вірити не можна. Партії Зеленського вірити не можна. Уряду Зеленського вірити не можна. Вони брешуть і брешуть. Вам вже бачити наступної години. Щоб нашому гостю центральному вже аплодували гості, які з'явилися в рамках нашого шоу. Олег Валерійович, я пам'ятаю, ви схвально говорили про те, що Зеленський переміг в 2019 році. І ви бачили в цьому теж певну надію, як там Комаровський в свій час, Гордон, ви ж пам'ятаєте, вони сперечалися минулого тижня, чи лохи вони чи ні. От Олег Ляшко в 2019-му і Олег Ляшко в 2021-му по відношенню до Зеленського. Як оцей місточок змінився?
Тобто по людським якимось враженням вашим, ви себе вважаєте, може, теж може трошки лаханулись, да? Обманутим. Чи, да, от як? Макс, мені здається, що ви дивилися кривий телевізор. Ляшко ніколи в 19-му році не хвалив і не... Ні-ні-ні, але не хвалили, ні. Секунду. Схвально. Ляшко ніколи не підтримав Зеленського, тому що я опонент Зеленського, я балотувався на президентських виборах, мільйон людей за мене проголосувало, і ми далі будемо так само опонувати. Я справді бажав Зеленському успіху. Ну, більше того, я й сьогодні йому бажаю. Хто з нас не хоче, щоб була виконана програма президента Зеленського? Нема таких. Почитайте цю програму, прекрасна програма. Хто з нас не хоче миру на Донбасі? Хто з нас не хоче повернення Криму? Хто з нас не хоче подолання бідності? Хто з нас не хоче чесної і некорумпованої влади? Тому я сьогодні своєму політичному опоненту Володимиру Зеленському бажаю успіху. У нього залишилось 2 роки на президентській посаді. Я прошу його переводити цей час не на розвал країни, а на реалізацію хоча б частини своїх передвиборів. Дякуємо вам. Спасибо. Лідер радикальної партії Олег Ляшко був гостем нашого ефіру. Спасибо вам. Спасибо. Спасибо. 21-й закон. До побачення. До побачення.